Від самого початку турніру вони були у лідерах. Хокеїстки «Електросталі» не дозволили себе обігнати і у фіналі. Там їм протистояла інша російська команда – з Нижнього Новгороду. Російське дербі виявилося не лише емоційним, а й результативним. Лише протягом першого тайму гравці обмінялися 4 забитими м'ячами. Відчувалося, що перемога у турнірі має принципове значення для обох команд. Віддали всю ініціативу, віддали взагалі все. В чому діло? Устала? Скажи, я устала. А чого не виходить? Ну, все виходить, у тебе нормально. Настанови тренера даром не пройшли. Бомбардир червоних Ліза Тєріхова на її рахунку хет-трік влаштовує у штрафній суперниці справжній переполох, що позначається голами на табло. Поновити статус-кво гравцям Нижнього Новгороду так і не вдається. Я забила 3 гола. Ну, було дуже трудно, як грали всі вместе. Ну, це дуже була трудна гра. Дуже раді. Ми доказали, що ми сильніші. То, що ми достойні першого місця. Кожна гра була як останній бой, і особливо фінал, він завжди труден. Турнір, звісно, поучителен дуже. Ми друг у друга вчимося. Звісно, я сьогодні дуже довольна, що моя команда виконала всю мою установку. Отже, перші 2 сходинки турнірної таблиці поділили між собою росіянки. Не залишилися без нагород і господарі турніру – гравці-сумчаночки, бронзові призери змагань. Ми зайняли 3-е місце, але при цьому ми не розстроїлися. Ми побачили наших суперників, з якими ми дружимо – Полтаву, Електросталь. В общем, впечатлення у мене хороше. Отримувати гарні емоції від дружнього спілкування та безкомпромісної боротьби для сумчан – добра традиція. Міжнародний дитячий турнір «Сумська осінь» збирає юних хокеїстів вже в 12-те. Радует то, что команд становится все больше. То есть турнир постоянно растет, расширяет географию. В этом году приехали команды из Беларуси, из России, помимо также наших гостей из Полтавы, частых гостей турнира. И уже 2 команды у нас есть мальчиков. У планах на наступний рік – збільшити кількість чоловічих команд. Тоді, кажуть організатори, турнір обіцяє стати ще видовищнішим. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ.